Аби потрапити до списку цьогорічних лідерів, спортсмени щоденно старанно тренувалися, а ще підкорювали п'єдестали всеукраїнських змагань. По итогам 2013 года у нас есть специальная таблица, где отбираются лучшие спортсмены года по трем отделениям, которые у нас в школе есть. 5 спортсменов у нас теннис, 2 спортсмена настольный теннис и 3 спортсмена тэквондо, ВТФ. Настольный теннис Стрихарчук Анастасия, она в этом году выполнила норматив кандидата в мастера спорта, Стефанович Катя. А отделение тэквондо Слугоцкий выполнил норматив кандидата в мастера спорта в этом году. И Пелецкая Дарья, и Слугоцкий Валерий. Список кращих тенісистів спортивної школи очолює Ігор Шупта. Крім того, спортсмен увійшов до трійки кращих в рейтингу Всеукраїнської федерації тенісу. Ігор Шупта, який пройшов дуже великий тенісний путь в цьому році, він є чемпіоном України в парному розряді. Також у нас ще є друге місце по школі – це Романов Роман, Оля Трунина 2002 року, Яна Заремба 1999 года и Антонюк Сергей 2001 года. Святкове нагородження спортсменів відбудеться у четвер. За цьогорічні досягнення діти отримають медалі та кубки.